валить, обрізає та розпилює. Усе це робить одна машина, харвестер. Ним керує Олександр. За зміну я в середньому можу зрізати 150 кубів, яке ніколи не зріжеться бензопилкою одна людина. Це, грубо говоря, три вагони. Працювати швидко і безпечно, пояснює Олександр. Його захищає титанова кабіна, а вікна в ній броньовані. Кожну дію обліковує комп'ютер. Він рахує кожне дерево, кожну гілку, яку я перерізав в заданій програмі, він все рахує. 1350 кубів, оце вийшло в мене ось тільки кусочків. 16 тисяч. Збирає деревину теж машина «Форвардер». Ним керує Дмитро. Його завдання – перевести та посортувати колоди до проміжного складу. То мені треба підняти, то мені треба опустити, то коліно зігнути, то вигнути, то на повороти, ліво-право, а це ротатор повертає. На «Форвардері» чоловік працює уже четвертий рік і з легкістю керує залізною рукою. Треба їхати і грузити, керувати. Ну все, все одночасно. Просто є навики вже. Ну цими джойстиками вверх-вниз, ліво-право, ротатор, маніпулятор. Та й так навчились, та й керуємо. Це руль. Просто. Так по-європейськи заготовляють деревину на Рівненщині. Замість десятка людей – пара потужних машин. Майстри лісу лише обліковують. 31. Маркуємо деревину. Це для того, що діаметр, довжина вказується, сорт і цей деревини. З якого кварталу була відправлена деревина? Продукція не крадена, що вона дійсно офіційно заготовлена згідно документів дозвільних, які передбачає лісорубний квиток. Цю ділянку у Крупецькому лісництві відвели спеціально під заготівлю. Підросли вікові сосни, яким вже понад 80 років. Такі дерева, пояснюють лісівники, зрізають, щоб ті не всохли і не втратили свою цінність. Дана продукція заготовляється як на реалізацію для фізичних і юридичних підприємств, ми відправляємо на Збройні Сили України. Від початку війни повномасштабної було відправлено 1574 куба. Це вся йшла ділова деревина, з якої хлопці будували бліндажі. Щорічно філії поліцького лісового офісу заготовляють понад 2 мільйони кубометрів деревини. Для цього треба понад 300 бригад. Але людей не вистачає. Багато лісівників мобілізовані до ЗСУ. Тож тут вирішили компенсувати людський ресурс потужною технікою. А так у філії лісгоспу заготовляють дрова для населення. Попит на них, як і торік, великий. Дубанчанин Михайло прийшов прикупити і собі на зиму. Грабінь найкращий. Не вистачає часу, щоб там самому цим займатися. Так рубаних купив і все. Чоловік каже, торік опалювальний сезон був важким для українців. Яким буде прийдешнім, одному ворогу відомо, тож запаси робить завчасно. Того року я закупив в пределах 7 кубів. Зима була не така ж сурова. От. Лишилось трохи, хочу ще докупити кубів 4-5. Замовлення на дрова мають чимало, кажуть лісівники. Процедура придбання така ж, як і торік. Її спростили під час війни. Щоб виписати машину дров, можна звернутися у будь-яке лісництво або ж замовити через інтернет. На державному ресурсі дрова є. В цьому році в середньому ціна складає в лісі від 950 до 1100 гривень за метр кубічний, в залежності від категорії, якості. І дрова колоті на складі ціна від 1900 до 200. Великого ажіотажу зараз немає, проте з настанням плодів попит пожвавиться, прогнозують у лісгоспі. Зверталося на місяць десь орієнтовно там 100 чоловік і отоварювалося десь там 150 кубів. На сьогоднішній місяць, серпень, тобто, ми реалізовуємо населенню 2-2,5 тисячі кубів. Попри перестороги про важкий опалювальний сезон на Рівненщині та на Волині дерев більше рубати не стали, запевняють лісівники. Кажуть, заготівля проходить за планом на довоєнному рівні. З Рівненщини з Вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».